У камері Лефортівського СІЗО свій 25-й день народження зустрів командир захопленого катера «Нікополь» Богдан Небелиця. Він став відомим Україні ще задовго до сумнозвісних подій у Керченській протоці. Богдан – один з тих сміливців, хто в березні 2014-го співав український гімн в той час, як над Нахімівським військово-морським училищем у Севастополі піднімали російський триколор. Він завжди був таким сміливим і з незламною вірою в те, що Крим має бути лише українським. Так про Богдана Небелицю розповідають ті, хто пам'ятає його ще з навчання у Севастополі. Викладачі моряка і його однокурсники одностайні. У момент захоплення російськими спецслужбами українських кораблів він, як командир, все зробив правильно. Є людина, яка не кидає слів на вітер і яка перед тим, як прийняти рішення, його обмірковує. Я впевнений, що він чітко розумів, що йому треба робити, мав чіткі інструкції і зробив саме так, як було потрібно. І я думаю, що ці екіпажі своїми діями, вони саме професійною поведінкою, вони багато в чому позбавили нашого противника, агресора спроб, так би мовити, провести ескалацію цього конфлікту на Сході. Вміє зважувати свої рішення та вміє досить швидко приймати відповідні та правильні рішення в якісь критичні моменти, які цього потребують. Не зламали Богдана Небелицю і 54 дні у російській буцегарні, переконаний його адвокат Еміль Корбедінов. Він жодного разу ні на що не поскаржився. Весь час жартує і усміхається. Єдине, чого Богданові справді не вистачає – зв'язку із рідними. З вини адміністрації СІЗО Богдан ще не отримав жодного листа від батьків. Ему не доходят письма, и все его письма, которые он пишет родственникам, их тоже не отправляют. Я по этому поводу тоже буду писать жалобу. И также ему не дают созвониться с близкими родственниками, с отцом, с матерью. Я думаю, это определенная форма давления на него, чтобы он был сговорчивее. Ані Богдан Небелиця, ані будь-хто інший з 24 полонених українських моряків ніколи не визнають себе винними у сфабрикованій справі, кажуть адвокати. Рано чи пізно Росії таки доведеться визнати моряків військовополоненими та відпустити наших героїв додому. Наріман Алієв, Тетяна Солій, Заман, АТР.